Понад місяць без води в чергах за технічною та питною водою в Нікопольській громаді триває масштабне будівництво водогонів. Поки воно триває, місцеві самотужки намагаються налагодити водопостачання. У передмісті Марганця люди розчистили старий колодязь, встановили насос, тепер мають свій пункт видачі води, та людям цього, вочевидь, не вистачає. Тож, коли чекати на велику, в хорошому сенсі, воду, розкаже Олена Мандалюк. Двічі. Один біля 7-ї школи. Так, і там у квартальний один раз. Чекати, коли наступного разу привезуть воду, люди не стали. Згадали про занедбаний колодязь. Він на околиці села Максимівка ще з радянських часів. Тут колодязь був вже 100 років назад. Ферму поїли. Чоловіки його розчистили, вивезли 2 фури сміття, встановили насос, підвели комунікацію та резервуар. Тепер місцеві, а це більше 300 людей, мають власний пункт видачі води. Ми забезпечені водою повністю, і тут немає очереді, і немає, що ж привезуть чи не привезуть її. У нас вона завжди є круглі сутки. Воду навіть здавали на лабораторні аналізи. Показники гарні. Лише солонувата, вміст 40%. Але для прання, миття посуду, прибирання та поливу городини годиться, кажуть люди. Хитрі сусіди вже навіть примудрились перепродувати її у місто, скаржиться пан Володимир. Приїжджають у нас тут, а там по 50 рублів в городі продають. А ми ж знали, вони приїжджали вчора, ми їх відправили. Ребята, таке діло не йде. І залізницею, і габаритним автотранспортом. Чим тільки не доставляють воду на Нікопольщину. Лише у Марганецькій громаді за день її видають 700 кубів. Ці по 8, 5, 16, 11. Ці теж наче по 5. В середині серпня чиновники сподіваються завершити будівництво одного із водогонів, що забезпечить технічну водою усю Марганецьку громаду. Наразі вже 2 кілометри труб прокладено, лишилося 5. Забезпечить повністю Марганець, Томаківка і прибережність, це саме так же ж Мировське готель. Водночас Нікопольщина продовжує готуватися до можливої диверсії росіян на Запорізькій АЕС. Облаштовують евакопункти. Звідси людей будуть організовано вивозити в безпечні зони. У Марганецькій громаді таких пунктів 14. Ось це один із них. Школа минулого року потрапила під ворожий обстріл з градів. Повністю у нас знищені вікна фасаду, частково пошкоджена дах. У разі небезпеки тут мають зібратися понад 3,5 тисячі людей. Їх координуватимуть більше 30 працівників. Коли прибуває мирне населення на евакопункт, ми починаємо обліковувати це населення відповідно до документів, повідомляти про кількість населення, яке прибуло на евакопункт, про необхідність транспорту, залежно від кількості населення, яке прибуває. Відповідно, кількість транспорту, яка буде вивозити це населення в безпечні місця. Однак місцеві жителі налаштовані оптимістично. Кажуть, рік уже під щоденними обстрілами із рідної домівки ні ногою. Тож і радіаційну загрозу переживуть. Ми не готуємося, все буде добре. Тобто ви відбігаєте? Звісно, на 101%. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Ігор Лисковець. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.